Доброго ранку, летимо. Сьогодні ми в Ригу на Євровечірку. Зараз тут в Борисполі поруч в терміналі F проходить, до речі, прес-конференція авіакомпанії Ryanair. Розумний, я потім буду ходити шморгати. Так я зазвичай шапки ходжу, а Вова просто копія моєї мами каже: шапку вдінь, шапку вдінь. Зустріти снукерний клуб у Ризі – це приємно. До речі, тут проходить в червні, зазвичай за сезоном, за календарем, Ріга Оупен. Тут дуже автентичне місце, підземелля якесь. Заклад, обов'язково всім must visit place, якщо збираєтесь посидіти десь вечірком. Що цікаво, мене переслідує снукер в цьому році в Ризі. Це взагалі прикол якийсь. От, і він такий піднімається, сьогодні п'яно, як вниз, і він падає вниз, я потім йду, тут хто-то валяється. Матрину спіняв, Вова Бірюков напіздув, ну ясно. Ось є така штука хоп-он-хоп-оп у Ризі. Зараз ми сідаємо зранку на таку. Дуже довго чекали на зупинці. По-перше, зупинки не помічені цією штукою. Зараз подивимося, як проходить самовалідація, як це все виглядає. Дядя дивиться на це. Написано валід, тіл, таке-то число. Сьогодні останній день. Ставить штамп. Ідеш так. Thank you. Однозначно, екскурсія, дорога погана, все трясеться, і зняти, наприклад, навіть з камерою з крутим стабілізатором якісно не виходить, тому все знімало на телефони. Отак от виглядає, в принципі, вся наша робота. This is for kids. Спасибо. We are happy. Oh, magnets. Beautiful gift from Miroslav. Thanks. Really party animal. Elephant. Some fish, big fish and koalas. Це третій день нашого перебування. Ми, як завжди, запухші, тому що прокидаємося рано. А далі ми сідаємо на автобус, якийсь їдемо в Юрмалу. В Юрмалі приїхали в селище Рибаків. Все дерев'яне, такі штуки лежать. Майданчик. О, є. Це реально шейкінг. Просто не знаю, як показати, але вона насправді має відхилення. Вона реально шатається. Дуже цікавий музей. Walking in the moonlight.
Музей маленький, особливо нічого не показує. Будете проходити мимо, то зайдіть. А не будете, то не йдіть сюди. Краще пошатайтеся вуличками. От прямо в цей день, рік тому ми були тут, але море не було за межами. Рівничка приємна. Зараз знову йду в середньовічний заклад, який називається Резенгралс. Запам'ятайте, і обов'язково, якщо буде така можливість, звичайно, сходіть туди. Знаходиться він в самому центрі Старої Риги. До речі, заходячи вчора на сторінку Монатіка і переглядаючи його інстасторіс, а він, до речі, тут зараз в Ризі, я зрозумів, що він сидів в цьому ресторані за нашим же столиком на наступний ранок. Додому класно провели час. Київ на Ембраєрі. За доброю традицією, знову тут. Є багато причин, за які можна любити або не любити Єгипет. Я, чесно кажучи, себе тут почуваю завжди як вдома. Відчувається якесь тепло, люди тут дуже добрі. І повертатися сюди для мене завжди було великим задоволенням. Я лише тебе. Дивіться мене. В Єгипті одне з найцікавіших занять зазвичай – це просто прогулянка по магазинах. Чесно, ви можете збивати ціну тут декілька разів, це точно. Мене інколи запитують, навіщо ти робиш взагалі ці блоги, викладаєш їх там. Їх же ж ніхто, по суті, не дивиться. Так, я згоден. А першочергова причина – я це роблю для себе. Я з дитинства, з шкільних років звик все знімати і зафільмовувати. Давним-давно зрозумів, що те, що ви колись записали на відео, з кожним роком перебування цього файлику в архіві, воно буде ставати для вас все цінніше і цінніше. Передивляючись зараз свій перший відео після поїздок за кордонник, просто розумію, що я великий молодець, що це зробив, тому що дуже крута пам'ять. По-перше, це буде що показати своїм дітям. По-друге, це для себе. Ти через деякий час, через 30 років зможеш подивитися, як ти виглядав раніше. Це спогади, які потім залишаться назавжди. І їх потрібно обов'язково кудись покласти. Тільки під серце сиди в карманчик. А і на носії пам'яті. Дуже-дуже-дуже все смачно і не хочеться їхати. Адже вдома мене чекає лише гречка і макарони. Коли друзі запитують тебе, ну що там, як ти там з'їздив, що там було, ти їм хоп, просто посилання скидаєш, і все відразу зрозуміло. Краще один раз побачити, ніж почути чи не дочути, показувати фотки тисячу разів. Мало в цьому сенсу. Потрібно раз показати відео, передати емоції, що, в принципі, відео в стилі влог і роблять. Найлінивіший відпочинок саме тут. Шармі, Хургаді, море. Сон, залог щастя. До речі, це перший раз, коли ми повертаємося в той самий готель. В цьому готелі ми були в минулому році. Це Experience Sea Breeze Resort. Перше я побував в Єгипті у 2006 році. І з того часу ми ніколи не поверталися в той самий готель. Але цей готель став для нас тепер базовим. Тут залишились минулого року майже всі ті, хто стояли на ресепшн, на барі, в ресторанах і так далі. І реально відчуття того, наче ми повертаємось додому. Але такий відпочинок, коли ти валяєшся на пляжі, нічого не робиш, звичайно, раз на рік треба очистити повністю свої думки, щоб підготувати себе до нових звершень. От, це, до речі, останній корпус. От того є 16 номерів, 8 на другому, 8 на третьому. А це типу люкс номери з видом на море, вид прекрасний, там острів Тиран. Аби забронювати сюди місце, потрібно заплатити ще, здається, 70 баксів за кожну ніч перебування. Вид просто шикарний, просто неймовірний, сонечко вранці стає феєрично прекрасно. Я згадав, третя причина, чому потрібно писати влоги. Це перша самостійна поїздка у Вільнюс, коли я був абсолютно сам, поїхав туди обкатати візу. Але коли я почав спілкуватися з камерою всією, для мене час проходив набагато крутіше. У мене був якийсь певний співбесідник і
таке відчуття було, начебто зі мною за компанію ще хтось, коли я спілкувався саме з своїм телефоном. Це виглядає як якась шизофренія, але я не відчував себе самотнім. У мене була якась мінімальна ціль щось відзняти для себе, тому я завжди був в відчутті польоту, ніколи не сумував, не думав, що щось у мене там не вийде, туди не встигну. Знімайте, фільмуйте, не соромтеся, все у вас вийде. Показати це вашим дітям – це відрив башки. Ви не маєте можливості подивитися отак от в такому вигляді ваших батьків, яким було по 20 років, на жаль. Тому дайте своїм потомкам, якби це глобально не звучало, можливістю. А я пішов спакувати речі, бо завтра літак додому. Цей рік пішов дуже довго, а відпустка минула дуже-дуже швидко. Ось так от, друзі, буває. Чекаєш і чекаєш, на цьому все. І їдьте такі відпустки обов'язково з сім'єю. Доброго ранку, як завжди, 5:30 в Шармі, як і минулого року, я зустрічаю схід сонця в останній день. Бачите, ці номери, їм дуже-дуже пощастило, тому що їм не треба доплачувати 70 баксів за кожну ніч перебування, як в тому останньому корпусі, за те, щоб любуватися таким прекрасним сходом сонечка. От. Ну а тепер після зйомки сходу сонця, за традицією, в аеропорт, там зараз за 12 хвилин буде сідати Windrose, борт той, на якому через декілька годин ми вже будемо повертатися додому. Зараз ми його пізнімо і потім на ньому ж буду летіти.